І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Хемік, і сьогодні нове відео, но не по сампу, а вже по Бравл Старсу. Напишіть в коментарях, чи мені далі записувати Бравл Старс, і хочу подякувати Альфі за те, що він погодився зі мною записати таке відео. Воно вийшло доволі прикольне, угарне, смішне, рофельне і так далі. Тому підписуйтесь на канал Альфи, я в описі, ссылочка на нього, на мій канал також. Лайки ставте на відео, в нього буде також відео, тому я теж залишу посилання на описі його відео Бравл Старсу і якось так. Гарного вам перегляду. Та це якийсь повернувся? Капець. Це якийсь капець повний, давай. А що нам, тобі хтось дзвонив? Батько. А, жиза, ну нічого страшного. Ой. Так, що будемо робити? Давай, пояснюй. Я вже якби знімаю. А, типа вже все, привітуйся, да? Коротше, давай, тікайся, давай, нормально. І всім привіт, дорогі друзі, на каналі Альфа Блогер. Сьогодні хочу пограти гру під назвою Brawl Stars. Сьогодні будемо забирати пас, я так розумію, це у нас аж 22-й сезон, ядрем батон, офігеть. Коротше, забираємо пас, але забираємо такий, що фрі пас, тому що донатить я не збираюся. Заберемо ми саме цікаве тут з паса, я так розумію, це... О боже, як він називається, напомни. Стардроп. Стардропи, да. А записує ролик не сам, а своїм другим, а також підписником Хемік. Поздоровайся. Всім привіт, друзі. З вами я, Хемік. Ну, якби да, ти вже знімаєш? Да, я все роблю вже. А, хорошо. Так, ну що, дорогі друзі, я не знаю, хто перепочне, що будемо робити. Дивіться, у мене є не тільки тут а пас, у мене ще є на путі... як сказати? Путі слави. Слави. У мене теж ага. Є. У мене і магазин є. Я не знаю, як на українську просто перевести. Дорога... Знаменитості. Нічого, слава це українське слово. Слави. Дорога слави. Ну да, ну там, ну да, також можна. Ну що, я не знаю, я забираю 50 кредитів на Ніту, я так розумію. А, на значок Ніти. Давай заберемо в мене все, ну типу, що не відкривається. В першу чергу. Скоро хемі. Так, дивись, давай я подарки заберу. У тебе подарки є там якісь? В магазині є. Ага, ну в мене щось теж є, я забираю і далі йдемо, погнали. Не знаю, тепер погнали, ще, не знаю, починати будемо? Починаємо ще забирати пас чи ні? Давай почнемо з монет оцих от гемів. Тільки не забирай оці сині штучки, щоб ну, персонажі не показували. Ага, хорошо. Окей, як скажеш. Коротше, дорогі друзі, там підписуємось на канал, подобайки, жмемо і так далі і тому подібне. І на його канал також підписуйтесь, ссылка є в описі. Так. Так, збираю. Я вже чесно, оце потеряв оцей стимул, як раніше я записував Brawl Stars, це капець, я зараз сижу, так ну, не уверенно, як і записую. Я взагалі забув всі акції. Я теж забувся, цей капець. Так, 500 оцих очків сили. Ну це, гадаю, можна забрати. Так, монети. Раніше, от я пам'ятаю, точно було про Brawl Stars, там ящики. Оце була настояща ідея записувати щось. Цікаво, а зараз? Зараз тільки це таке записуватися, іди і все. І це якесь не дуже весело. Ну все одно, хоч так, і то добре. Ти падають одні скіни більшості, або стікери. Тип щось такого. Ну да. Діч. Да, тож. Все, капець, я помню, як мені легендарки випадали, це капець. Це да. Ой. Я забрав всю. Ну що, я вже на 34-му левелі, я там монети збираю оцю діч. Я вже всю зібрав. А, грибать ти скорострел. Щас, подожди. Все, я зібрав. Так, що делать тепер? Що буду робити? Ну відкривати? Ну давай, я не знаю, я назискаю перший. Рідкісний, так. Епічний. І що буде? Ти вже почав? Легендарка! Легендарка? Мені ворон випав! Да! Серйозно? Ворон. Да! Ворон, хоча він цей. Він тебе є, алло. Та я просто тебе угарнув. Та в мене рарка. Та в мене епік був. Так, відкриваю третій. Я теж. Рідкісний, рідкий. Рідкий. І... У мене все рідкі. Експішки, прикольно. Так, рідкий мені, мене рідкий. Ой, діч падає одна. Якби це ще основа так, була, а то твінк, ну він не потрібен тут ці, от спішки всякі. Ну, Хенк забрав, Хенк мені танк випав, глянь. От без базара, щас покажу. Мені блін, діч. Ну, ви значні розблокіровку.
Везе. Мейсі. Мейсі. Так, дивись, мене. Мейсі. Дивись. Ні, я це серйозно, як без базара. Мене випав боєць, де він? Де боєць? Де він є? Стой, подожди. Я ж зараз тобі докажу, що вона є. Давай. Начебто. Та ща. О, ура. Дивися. Дивись і вчись. Показуй. Я тобі відвечаю. Бачиш? Офігеть. Де? Так. Так он, я взяв епі, глянь. Зайди, глянь. А. Без... А, ой. Свихрівки, це хана. Сам по собі він говно. Я не знаю, такий собі чи не такий, але він мені випав, це хорошо. Так, епік. Я сьому відкрив. Епік. Чуде. Та мені ранки падають, що це епіки в тебе? Не знаю, мене епіки, чувак, мене рар, мене о, епік, о. Свихрівки, і свихрівки, ну, куди? 200. Це хана. Однішки. Епік, епік. Однішки падають. Ні, та. Ну, графіті мені не потрібне. Знову цих хрят. Мені треба май. Мені наше дуже цікаве, чувак, давай. Оп! Золото випадає. Голда. А мені... Ти представляєш? Уявляй. Мені одна ніч падає. Мені навіть графіті не вибуло ще. Ні, одне, нічого. 15 тебе ти пас. Та ні, це дефолт. Я не знаю. Сверхрядки, ну знову. Так грати не цікаво. Як це не цікаво? Мені рідкіс не випав. О, епік! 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 Я вже майже половину Мейсі зібрав, навіть більше трохи. А мені з епіка 200 монет випало. Радуйся, йомою. Дуже, дуже радуйся. Алінарка може бути, чувак? Може. Серйозно? Щось не випало не разу, блін. А ну-ка. Та не падає одні рарки, якщо епік, то монети падають. Та хана, мені соточка випала тільки що. Вже 8500 монет є. Опа, що це випало? А, нічого не випало. Якщо легендарка випаде якась, інтересно, так? То ти автоматично випадає. Ух, легендарка! Був тільки що міфік легендарка. Отвечаю. Зірка чи персонаж? Роза прополка. Гіперзаряд, що ти отвечаю, без базара. Я думав, персонаж легендарка. А таке може бути? Да. Блін, це шляпа, якщо реально була б така. Який ти вже Battle Pass відкриваєш? 40 якийсь там. Я 29-й відкриваю, алло. Тут 45-й вже. Свихрєдки, мені не падає нічого, зараз я трохи прискорюся. Знову сир клетки. Та куда? Рарка. 35-й батл пас. Секретки. Я хочу ще добавити рейтинга получу, походу, блін. Супа, мені не хватає, знаєш скільки? Сикі. Менше суточки до нового. Легендарка. Пасівка. На Моргіса. Епік. Вернувшися змія. Спрей, ура! О, цей спрей, спрей гарний. Гоу. Да, єс! Йоху! Хто? Мені боєць випав. Який? Мейсі. Як ти казав Мейсі, чи? Та ну, ти так... Якщо я не вибив ні одного персонажа, ти виграєш автоматично. Міфік! 500 монет! Мені тут, кстати, міфік, потім легендарка. Міфік! Міфік з першої... Легендарка! Ти в шокі, ну мені понравилось, чесно ти скажу. Не за те, що там мені щось випало. Мені просто понравилось з тобою відкривати. Мені випало гіперзаряд на того, кого в мене немає. На того персонажа, який в мене не прокачаний. А що за персонаж? Кольт. Міфік знову! Міфік! Це імба! 500 монет! Чи що? Таке яка імба? 2000 монет? Чи 10? Стоп, скільки там монет? Це імба! Все, 50-й батл пас відкриваю. Пацани, пиши в коментах, хочете, щоб я з ним ще раз відкривав батл і все і так далі. Тому що самому скучно, я гадаю. Тако, а з ним цікаво. Ставити лайк, мені зараз падає персонаж, як дивіться просто. Відкриваю. Я це не бачу. 1000 монет з легендарки. Фу, мало, блін, мені 10 тисяч випадало, ладно, шучу, не знаю, я не запам'ятав якось. На мене ще є 3 зірки, 2 епіка і один, ну, рандомний. Понятно, ну, коротше, дорогі друзі, там додається моя друзі, ось мій ID, якби в описі, все є в описі.
Там ще якось так. Я не знаю, ти закінчив там уже? Зараз ще дві епічні зірки є. Давай, давай, собі. Все, останні було 102 зірки. Ну хоча персонаж один, ну не падай, нульовий аккаунт, нема персонажів. Не знаю, мені від кого, чувак. Мені майже в себе ПО. І очки сину, понятно. Ти, короче, виграв за цей бат. Та я бачу. Я сам шоці. Ну що, я не знаю, будемо закінчувати? Ну так, що ще робити? Ну так. Гаразд, дорогі друзі, дякую всім за увагу, дякую стрюку. Я сподіваюся, ви поржали від душі, як я. І він. Не знаю, що можна сказати. Короче, дякую всім за увагу. А я треба, щоб вернули. Я Френка відкрив, Френка! Що? Френка відкрив. Рілі? Да. Арілі, а ну покажи, як? Зараз. Ти що, волшебник? Покажи Френка хоч, покажи, похвастайся. Ти ще розум відкрив. Ой, вибив. Показуй, все показуй, ого, реально. Рибать, в нього буде ростуть не по дням, а по секундам. Ну, вже два персонажа. Я в шоці, показуй, быстро, швиденько. Во! Вау! А покажи Розу, не вірю, пацан, не вірю йому, поки не покаже її, не вірю. Ти вже профілі заглядував. Я знаю. Чуєш, а може зіграємо ще... А чи ти сьогодні грав вже? Що грав? Сьогодні грав вже? Ні, я тільки для відео з тобою це зараз граю. Давай ще катку зіграємо, щоб утримати ще дві зірки. Для тебе чи кому? Для тебе теж. Тут бачиш, з правого боку знизу є, типа, дві зірки пише. Ага, і думаєш, це було цікаво? То катку зіграємо, і ти це обріжемо на відео, і все. А ну давай. Так, ух ти! Так. Опа. Немає рідкісна тільки. Перша, сверхрідка. 100 монет. Друга, сверхрідка. І що? Монети. А мені наклейка. Ну, коротше, що мені випало за все це відео, це ось такий стікер і графіті. Все. А мені багато що випало, ну я знаю, що мені випало 2 бійця і все. Ну ладно, ще 10 тисяч монет і 20 блізів, ладно, вже трохи. Та ти що, ти піднявся, чувак, ти тепер в люди хоч вибився. Да. А ну, я ходив без френку, блін, тепер хоч френк тебе є, тепер ти багатий. Я на цьому аккаунті буду грати раз в місяць. Ти про що? Для відео чисто, да, наверное? Да, якогось там. Так тебе вообще, блин, такий шанс був вибити, я в офігі, тобі нічого ще не випало. Та мені нічого. Я вчора нечайно вибив Б, і все, після цього нічого не випадає. От твоя удача мінус. А раз, дорогі друзі, ми будемо закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку. З вами були клоуни. О, не сьогодні. Клоуни. Я прикалуюсь. Можна і так сказати. Ладно, а? Можна і так сказати. Я не знаю, це тупо якесь гарне відкриття, чесно, це якийсь цирк був, а не відкриття. Просто, понимаєте, я раніше відкривав по 300, по 100 боксів, якби мені було гарно, і зараз теж, чим би не угарнути. Та то цікавіше було, а тут 20 зірів, то що то є? Ну так, є така тема, хоч щось. Ну хоч так, ну гаразд, дорогі друзі, дякую всім за увагу, за підтримку, всім удачі, усім пока! Пока-пока. Все. Ты снял? Да.